21.00 по киевскому времени. Вы смотрите итоговый выпуск новостей. В студии работает Елена Вознесенская. Здравствуйте. Официальные дебаты. В эти минуты в студии общественного вещателя должны начаться дебаты кандидатов. Согласно закону о выборах президента, они проходят в последний день агитации в студии национальной телекомпании. На месте работает корреспондентка UATV Тамара Кононенко. Она с нами на прямой связи. Тамара, добрый вечер. Пришли ли уже кандидаты? Добрый вечер, Елена. На самом деле здесь, в пресс-центре, мы, журналисты, точно так же, как и украинцы, перед своими телеэкранами замерли в ожидании. Но мы все узнаем немножечко быстрее. Как нам сообщили, в здание уже вошел Петр Порошенко. Он поднимается с первого на второй этаж. И если он пришел один, то есть один из оппонентов, то он сразу пойдет в студию, и жеребьевки не произойдет, а произойдет его единоличное выступление в виде монолога, которое будет подписано как политическая агитация. Если же придет его оппонент, кандидат Владимир Зеленский, то они придут сюда, и произойдет жеребьевка. Для нее принесли уже два конверта. Давайте послушаем, как будет проходить сценарий дебатов, если придет всего лишь один кандидат. У него будут варианты, потому что постановление не расписывает конкретно, если один не появляется, то что. Тому кандидату, который появится, будет предложено. Хотите монолог? Пожалуйста. Хотите вопросы? Мы будем задавать вам вопросы. У нас есть подготовленные вопросы, не наши. Мы собирали у людей. Будут видео вопросы, если кандидат так захочет, то мы ему это предоставим. Как видите, даже если придет только один кандидат, то дебаты должны быть яркие и насыщенные, ведь здесь прозвучат народные вопросы, которые интересуют украинцев. Мы остаемся здесь, в пресс-центре, следить в прямом эфире за событиями в студии, кто же придет, как пройдут дебаты. И напомню, что после часового выступления одного или двух кандидатов будет ток-шоу под названием «Обратный отсчет», и если оппоненты захотят, они смогут остаться и продолжить общаться с экспертами и со всей страной аж до полуночи. На этом у меня все. Елена, передаю тебе слово, и я стою здесь на месте. Спасибо, Тамара. С нами на связи была корреспондентка UATV Тамара Кононенко. С минуты на минуту в студии общественного вещателя должны состояться официальные дебаты кандидатов в президенты. Прямую трансляцию вы сможете увидеть в эфире телеканала UATV. 3 апреля кандидат Зеленский предложил своему оппоненту дискутировать на самом большом стадионе страны. Две недели кандидаты договаривались о формате встречи, где, когда и во сколько. Перипетии подготовки в материале журналистов UATV. В ночь после первого тура выборов Петр Порошенко приглашает оппонента на дебаты. Ключевым элементом должны быть предвыборные дебаты. Тот, кто будет уклоняться, он будет знать, что ему нечего сказать. В ответ в штабе Зеленского заявляют, не уверены, что дебаты нужны. Украинцы запускают флешмоб в соцсетях «Хочу видеть дебаты». После этого Зеленский обнародует видеоролик, в котором соглашается на встречу, но с рядом условий. Дебаты відбудуть. Дебаты состоятся перед народом Украины. Все каналы имеют право транслировать дебаты в прямом эфире. Все журналисты имеют право присутствовать. Также Зеленский требует медицинскую экспертизу. Порошенко на условия соглашается. Приглашает оппонента сдать анализы в медпункте Олимпийского. И делает это сам. Я сразу же дал разрешение на проведение исследований. Я бы внес изменения в законодательство и сделал процедуру обязательной. Потому что вопрос об отсутствии нарко- и алкогольной зависимости – это вопрос нацбезопасности. Зеленский вместо стадиона отправляется сдавать анализы в частную клинику. Сдал кровь, все же надо, все крови из меня выкачали, но слава богу, во мне его ее много. Кровь молодая, в общем, посмотрим. В дискуссию вступает украинский боксер Владимир Кличко. Заявляет, он, как опытный спортсмен, знает все о сдаче анализов. Предлагает кандидатам проверку авторитетного международного антидопингового агентства. Я готов покрыть расходы на эти анализы, чтобы мы, граждане Украины, имели чистого президента не только в моче и крови, но самое главное в мыслях. На предложение соглашается только один из кандидатов – Петр Порошенко. Наголошую, что это
не я инициировал. Подчеркиваю, что это не я инициировал вопрос, чтобы мы встретились на стадионе. Было публичное приглашение именно в национальный комплекс Олимпийский, чтобы именно здесь были проведены дебаты. И здесь были сделаны необходимые анализы. Это была инициатива Владимира Зеленского. Слово берут в Центр избиркоме. Согласно законодательству, дебаты нужно провести накануне Дня тишины в 8 вечера в студии общественного вещателя. У Порошенко предлагают встретиться на Олимпийском за неделю до официальной дискуссии. Петр Порошенко прибудет на дебаты с Владимиром Зеленским 14 апреля в 14 часов 14 минут на НСК Олимпийский. И еще раз настойчиво повторяет свое приглашение Зеленскому. Не бояться дебатов, не избегать. У Зеленского отвечают, готовы к дебатам только на 19 апреля и только на стадионе. Модератором еще раньше зовут кандидата из первого тура. Юлия Тимошенко. Юлия Тимошенко, вы заняли третье место в первом туре и не поддержали ни одного из кандидатов. Сможете ли вы стать гарантом честных правил и равных возможностей на дебатах? Тогда на предложение Зеленского Тимошенко не отреагировала, зато отреагировала позже. Я побачила руйнацию. Я увидела разрушение статуса должности президента. Я увидела унижение украинского государства. Думаю, так же, как и я, миллионы украинцев этого видеть не хотели. Эту позицию депутат высказала после эфира политического ток-шоу, где наконец-то состоялся разговор кандидатов. Правда, по телефону. Майте терпець послухати мене. А зараз закінчив я. 19 числа на НСК Олімпійський. До побачення. Крапка та крапка. 14 апреля кандидат Петр Порошенко пришел на дебаты на Олимпийском. Однако общался с людьми в одиночку. Трибуна Владимира Зеленского осталась пустой. Бесич, вы молодцы! Любовь Задорожная, Юлия Крючкова, Ольга Михалюк, Тата Кривенко, ЮИТВ. В мировой практике были случаи, когда предвыборные дебаты меняли ход истории. Удачное выступление в телеэфире улучшало имидж кандидата и добавляло несколько процентов к результату. О культуре проведения дебатов и факторах, которые влияли на их исход, Александр Кулебаба. Это великие дебаты. Так их прозвали в США впервые в 1960-м на экранах телевизоров перед почти 70 миллионами зрителей встретились кандидаты в президенты США, 43-летний сенатор Джон Кеннеди и 47-летний вице-президент Ричард Никсон. Их внешний вид, голос и уверенность в себе влияли на симпатии избирателей не меньше, чем слова. Certainly stand for every program that will mean for growth. And I stand for programs that will mean growth and progress. Ричард Никсон за несколько недель до эфира попал в больницу и сильно похудел. Пиджак на кандидате в президенты висел, а сам он заметно нервничал. На фоне его уверенный Джон Кеннеди смог завоевать поддержку телезрителей и победить на выборах. Никсона больше поддержали те, кто слушал дебаты по радио. Знаковыми в европейской политике считаются дебаты кандидатов на пост президента Франции в 1988 году. В эфире встретились действующий президент-социалист Франсуа Миттеран и премьер-министр-консерватор-галлист Жак Ширак. По результатам первого тура выборов Миттеран получил 34% голосов, а Ширак – 20%. Но дебаты, на которых он дал ясно понять, кто руководит страной и раз за разом напоминал оппоненту о его премьерской, второй в государстве, позиции позволили кандидату завоевать 54-процентную поддержку граждан уже ко второму туру. Подхватили традицию проведения предвыборных теледебатов и в посткоммунистической Польше. Первыми в эфире встретились президент страны Лех Валенса и лидер социал-демократов Александр Квасневский перед президентскими выборами в 1995 году. Дебаты состоялись в два этапа. Много эмоций, показательных жестов, как-то отказ от рукопожатия и взаимных обвинений. На дебатах Валенса напоминал о работе Квасневского министром по вопросам молодежи в коммунистической Польше, апеллировал к националистически настроенной части общества, в то время как его оппонент позиционировал себя президентом для всех поляков, который способен достичь компромисса ради будущего Польши. Александр Квасневский выиграл эти выборы, он получил 51% голосов. В
В Украине политические дебаты проходили дважды. Первые в 1994 году помогли Леониду Кучме выиграть выборы у действующего президента Леонида Кравчука. Вторые в 2004-м прошли между Виктором Ющенко и Виктором Януковичем. Эти дебаты не повлияли на выбор украинцев, зато родили известные фразы. Я еще раз хочу подкреслить. Оці руки нічого не крали. Александр Кулебаев, UATV. 22 тысячи, именно столько зрителей, по данным Министерства внутренних дел, собралось на стадионе «Олимпийский». Перед ними выступили оба кандидата в президенты – Владимир Зеленский и Петр Порошенко. Подробности в материале корреспондентки UATV Ольги Михалюк. Дебаты двух кандидатов в президенты Владимира Зеленского и Петра Порошенко начались в 19:00. За два часа до этого на МСК «Олимпийский» начали пропускать людей. Они проходили через металлические рамки на входе в стадион. Возле входа выстроились огромнейшие очереди из сторонников одного и другого кандидата, а также очередь из журналистов. На национальном спортивном комплексе «Олимпийский» поделен на две фан-зоны сторонников Петра Порошенко и Владимира Зеленского. Каждый из них пояснил, почему пришел сюда сегодня. Не могу не прийти, потому что не могу не поддержать, потому что, ну реально, очень хочу, чтобы выиграл Порошенко. Очень, очень. В идеале я бы хотела, чтобы это было по закону. И чтобы сегодня встретились два кандидата в студии, как это положено, а не так, как это здесь сегодня. Но, слава богу, что они состоятся хотя бы так. Хочу, чтобы остался без виз, потому что я рада, я свободный человек, я хочу оставаться свободным человеком. Я уверен, что... Я уверен, что Владимир Зеленский начнет свою каденцию, если победит с нарушением Конституции Украины. Потому что есть статья 10, которая говорит, что государственный язык украинский. И есть статья 103, где говорится, что президент Украины должен владеть государственным языком. Молодой, активный, красивый, творческий человек. Двигатель прогресса и всего инноваций, всего нового в нашу Украину. Я только за развитие. Еще больше подчеркнули о том, что он учится, готов учиться и развиваться еще вперед. И у него, я думаю, все получится. Нужна поддержка людей, поддержка его экспертов. И все у него будет классно. И в Украине тоже. Здесь, на стадионе, также построили две сцены для двух кандидатов в президенты. Петр Порошенко на своей... Мы прерываем наш выпуск новостей. В эти минуты начинаются официальные дебаты кандидатов в президенты Украины Петра Порошенко и Владимира Зеленского. Прямую трансляцию смотрите далее. Були присутні на стадіоні, і це дуже-дуже багато. Я хочу подякувати своїх прихильників, які заповнили повністю ту половину стадіону, які нам були надані організаторам. Я дуже дякую їх за підтримку, і я впевнений в тому, що це дуже така важлива новація. Хоча дебати в таких умовах проводити достатньо складно. Це йде точно не на користь змістовної дискусії. Більше того, відбулися постійні зміни регламенту. В фан-зону спочатку були прийняті рішення її розділити. Вчора, почувши виступ мого опонента на каналі 1+1, я почув, що нібито наша команда була проти. Одразу ж я проінструктував свій штаб, що ми готові зняти будь-які бар'єри, ми готові робити єдину фан-зону, ми готові були робити єдині сектори. На жаль, наші опоненти відмовились про цього. І коли я заходжу на стадіон, ми мали дві сцени, ми мали дві зони, ми мали абсолютно незрозуміло, як треба було проводити дебати. І я прийняв рішення йти на сцену мого опонента, йти в сектор, де був оточені його прихильниками. Звичайно, що це потребувало певного напруження голосу, бо крик там стояв дуже сильний. І тому я хочу пояснити для тих телеглядачів, які бачили ефір, що я просто намагався
переголосно говорити, щоб було чутно в цій достатньо важкій атмосфері. Разом з тим, я хочу ще раз наголосити, що це була потужна енергетика десятків тисяч людей, які мене підтримували, і вони ще раз мене переконали, що я правильно роблю і буду робити все можливе для того, щоб захистити Україну, для того, щоб відвести ті ризики, які пов'язані з цією виборчою кампанією, і ризики є величезні. Я думаю, що по цим ризикам ми сьогодні зможемо переговорити. Це була приємна частина підтримки людей. Була жахлива частина, на яку я хотів би зупинитися окремо. Зупинитися як президент, як Верховний Головнокомандувач, як кандидат і як громадянин. Вона стосується позиції мого опонента, коли він назвав російських найманців і регулярні сили Російської Федерації, назвав їх на дебатах повстанцями ЛНР і повстанцями ДНР. Чому це так жахливо? Я хотів би дуже детально пояснити. 5 років, коли зусиллями дипломатичної команди, з моїми зусиллями, ми сформували міжнародну світову коаліцію на підтримку України, 5 років ми доводили світу, що в Україні російська агресія, що Росія забезпечила пряме вторгнення своїх регулярних збройних сил і прийшла для того, щоб захопити українську землю і вбивати українців. Термін про те, що є повстанці ДНР, означає, що у нас нема Росії. Що українці б'ються самі з собою. Що ДНР має певний легітимний статус. І що в Україні є громадянська війна. І я пропоную пану Зеленському самому обрати, як він це пояснить українцям. І не тільки українцям, а пояснить всьому світові. Або це тотальна дримуча некомпетентність, бо так він і зелених чоловічків, зелених чоловічків визнає як повстанців. Або ми маємо позицію з просто блоком, який використовується виключно в російських штампах. У нас повстанців пан Зеленський немає. У нас є російська агресія, у нас є ворог Путін. І нам треба потужний і сильний Верховний Головнокомандувач. Нам треба проукраїнський президент, який здатен захистити Україну. І нам потрібна компетентна людина, яка не дозволить робити такі помилки. Спасибі. Мене це обурило. Спасибі, Петро Олексійовичу. Зараз починаємо запитання-відповідь. Так? Отже, перше питання Севгіль Мусаєва-Боровик, головна редакторка видання «Українська правда». Будь ласка, питання від Севгіль. Шановні учасники президентських перегонів Петро Олексійовичу та Володимир Олександровичу, я сподіваюся, що ви чудово усвідомлюєте, що, незважаючи на те, хто із вас стане наступним президентом України, частина суспільства цю людину не сприйматиме. Українське суспільство і раніше було поляризованим, а сьогодні, внаслідок передвиборчих баталій, ризикує стати ще більш роз'єднаним. Тому у мене до вас одне єдине питання. Як ви збираєтеся достукатися до частини суспільства, яка вас сьогодні не сприймає? Як ви збираєтеся об'єднувати Україну, а не роз'єднувати її? У вас є 3 хвилини на відповідь, і вони зараз починаються. Перш за все, я хочу повністю підтвердити те, що каже пані Севгіль. Сьогодні сценарій роз'єднання України є також одним із елементів гібридної агресії. Виписані абсолютно чіткі позиції. Бо сценарій створення Новоросії якраз і передбачав розколоти Україну по Дніпру, відпустити Галичину на захід і зробити буферну зону не до республіку, яка би була би повністю або сателітом, або частиною або Радянського Союзу, або Російської Федерації. І 5 років моєї діяльності якраз і були присвячені тому, щоб захистити Україну і об'єднаною державою забезпечити інтеграцію в Євросоюз і забезпечити інтеграцію в НАТО. І в першу чергу, після перемоги на президентських виборах і забезпечивши проведення чесних, вільних парламентських виборів, я буду робити те, щоб боротися за голоси тих,
хто за мене не проголосував. Зараз хочу вернутися до них. Нам конче потрібно зберегти державу. І Україна зберігається лише тоді, коли український народ демонструє єдність. На жаль, ми маємо історію, яка відбулася рівно 100 років тому, коли більшовикам під обгорткою, пам'ятаєте, землі крестьянам, фабрики робочим, вдалося захопити і знищити українську державу. І я буду робити все можливе для того, щоб не дати їм це повторити. Це і наші кроки по боротьбі з бідністю, це є і захист інтересів національних меншин, це є і абсолютно дуже виважена політика проведення української мови, так, як ми робили ці 5 років. І я дуже тішуся і пишаюся результатами, коли і квоти на українському телебаченні, і квоти на українському радіо, і українське книговидання аж ніяк не зачіпає жодних прав національних меншин. От ніяких кавалерійських наступів, ніяких повторення досвіду 5-го, 6-го, 8-го років я, як президент, точно не допущу. Але українська мова буде захищена, ми будемо рухатися в Європу, і права людей, захист демократії, захист верховенства права, захист і ефективне функціонування судової системи, те, що є абсолютною нормою в Європейському Союзі, це те, чого будуть точно прагнути мешканці України. Відповідаючи дуже коротко, вже підсумовуючи, я хочу наголосити, що членство в Євросоюзі, яке зараз підтримує майже 70% населення України, і буде тією об'єднуючою ідеєю, яка дозволить тримати єдність держави. Наступне питання, Ярослав Грицак, доктор історичних наук. Будь ласка. Найбільш універсальним показником розвитку цивілізаційного кожної країни є демографічна ситуація. Демографічна ситуація в Україні є просто катастрофічна. Населення швидко старіє, все менше народжується дітей, все більше кількість розлучень, а що саме головне, все більше кількість українців покидають цю країну і шукають кращої долі в інших державах. Моє питання двох кандидатів. Як реально вони збираються розв'язувати цю демографічну кризу? Які будуть їхні реальні кроки? Тільки прошу відповідати мені загальними фразами про те, що українські жінки мають більше народжувати дітей, чи сім'ї, чи українці мають більше любити один одного. Мені йдеться про конкретні, реальні кроки. 3 хвилини на відповідь. Пане Ярослав, я не буду відповідати, що українці мають більше любити один одного. Це звучить якось так не дуже. Але я буду стояти на тому, що українська родина має бути захищена. І українська родина є дуже важливим елементом української нації. Ми маємо зробити декілька кроків. Крок перший – це боротьба з бідністю. І у нас було 2 варіанти, яким чином утримати людей всередині держави. Перший, який використовувався під час Радянського Союзу – побудувати залізну завісу, побудувати виїзні візи і в такий спосіб відгородитися від світу. Це шлях, вибирайте, будь-якої країни, починаючи від Північної Кореї, Куби і завершуючи вже тими елементами, які запроваджуються зараз в Російській Федерації. Наш шлях – це є рішуче зростання рівня середньої заробітної платні для того, щоб українець міг заробити тут стільки ж грошей, для того, щоб втратити мотивацію їхати за кордон, а навіть більше – повернутися із-за кордону і застосовувати той досвід, який він отримав за кордоном тут, всередині держави. Це перші кроки, це моя програма боротьби з бідністю, ми її започаткували. І я пишаюся тим, що в 2018 році номінальні доходи при стабільному курсі долара зросли на 24,5%. Середня заробітна платня, це означає, що вони навіть при укріпленні долара зросли в доларах більше, як на 25%. Це недостатньо. Я не хочу цим хвастатись. Я не хочу говорити про те, що все добре, але це те, що реально здатна забезпечити сьогодні економіка держави. Друга позиція. Я точно хочу наголосити, пане Ярослав, що у нас народження 3-ї чи 4-ї дитини не має бути квітком в бідність. І тому ми маємо вже започаткувати, ми вже започаткували з 1 квітня програму, яким кожна 3-я і 4-та дитина і так далі буде отримувати прожитковий мінімум. Сьогодні це більше 1600 гривень,
з другого півріччя це буде 1779 гривень. Конкретна, адресна підтримка багатодітних родин разом з пакетом малюка, разом з разовою виплатою, бо саме таким, в тому числі і фінансовим інструментом, ми маємо підтримувати багатодітні родини. Так само буде для багатодітних родин забезпечуватися компенсація відсоткової ставки при іпотечному кредитуванні, якщо вона прагне розширити свої житлові умови. І низка інших кроків точно будуть здійснюватись при ефективній співпраці з парламентом і з урядом. Ну і я обіцяв вам цього не робити, але я вам скажу, все рівно треба народжувати більше. Я вам це кажу як батько 4 дітей, причому всі від однієї дружини. І я хочу наголосити, що я дуже люблю Марину. І це не останній фактор для того, щоб мати багато дітей в родині. Дякую. Спасибі. Наступне питання Анна Гвоздяр, волонтерка. Будь ласка. Є питання. На сьогоднішній день в полоні в Росії та на окупованих територіях України знаходяться сотні наших військових та цивільних людей. Яка ваша програма з їх звільнення, а також подальшої реабілітації? Дуже дякую вам. Перш за все, я хочу наголосити на тому, що з початку війни, з 2014 року, ми повернули додому більше 3270 наших полонених, заручників і політичних в'язнів. І на сьогоднішній день я хочу наголосити, що ключ, так само, як і ключ від миру в Україні, так і ключ від заручників знаходиться не в Києві, не в Брюсселі і не в Вашингтоні. Він знаходиться в Москві. Путін вже з грудня 2017 року повністю зупинив обмін, видачу українських військовополонених, видачу політичних заручників проукраїнських, які опинилися в в'язницях Росії. І не буває такої зустрічі на вищому міжнародному рівні, де я би не піднімав питання наших військовополонених, які потрапили в полон внаслідок військової агресії в нейтральних водах Чорного моря біля Керченської протоки, для того, щоб не поставити питання кримських татар, для того, щоб під час останньої зустрічі з Макроном ми окремо поговорили про те, щоб він підняв питання зустрічі журналіста, звільнення журналіста Сущенка, Олега Сінцова і багатьох-багатьох. Я твердо переконаний, що одразу після моєї перемоги на президентських виборах ми відновимо діалог в нормандському форматі. Я про це проговорив із канцлером Німеччини, з президентом Франції. І вже на початку червня, не пізніше, ми поставимо питання. І я вам твердо можу підтвердити, що питання звільнення частини, принаймні, і військовослужбовців, і політичних в'язнів відбудеться ще до кінця першої половини 2019 року. Путін сьогодні інакше, санкції будуть продовжені, санкції будуть збільшені, окремий азовський пакет санкцій також буде застосований. У нас сьогодні чітко розплановані позиції, і Росія сьогодні блокує все. Хочу наголосити, що я в Франції, коли був, ми домовилися про те, що маємо підтримку Франції і Німеччини в забезпеченні великоднього режиму припинення вогню. Він мав вступити саме з сьогоднішнього дня. Але під час засідання трьохсторонньої контактної групи не прийшов пан Гризлов, який представляє Росію, заблокована була Російською Федерацією навіть припинення вогню, те, на що вони раніше йшли. Сьогодні, ви знаєте, що було оприлюднено рішення щодо припинення постачання російських труб. Це робиться для того, щоб потім, під час переговорів після президентських виборів, спочатку створити проблеми і потім демонструвати, що ми вже потихеньку щось лібералізуємо. Нам це не підходить, не потрібно. Ми потребуємо негайного і безумовного звільнення заручників. Ми потребуємо негайного повернення кораблів. І я твердо переконаний, що саме так і буде. Іначе Росія збільшить ціну, яку вона платить за агресію. Дякую. Наступне питання Сергій Стерненко, громадський активіст з Одеси. Будь ласка.
Всім привіт! Мене звати Сергій Стерненко. В Конституції зазначено, що кожна людина має право на життя. Також там вказано, що кожен має право захищати своє життя та здоров'я від протиправних посягань. Взагалі, право на життя – це основне право, без котрого не можуть існувати будь-які інші. Але по факту українці не мають нормальних засобів для самозахисту, а отримати короткоствольну зброю можуть тільки обрані, такі як Ківа або Пашинський. Водночас нічого не заважає сьогодні бандитам купувати вогнепальну зброю на чорному ринку та використовувати її проти законослухняних, але беззбройних громадян. Тому у мене є запитання до кандидатів у президенти. Що готові і що плануєте зробити персонально ви для того, щоб українці могли захищати свої життя та здоров'я? Відповідайте. Будь ласка, 3 хвилини на відповідь. Я не потребую цих 3 хвилин. Я твердо наголошую, що сьогодні в Україні величезна кількість нелегальної зброї, пов'язаної з війною. Сьогодні це створює величезні загрози безпеки на вулицях. І як президент, і як Верховний Головнокомандувач Збройних сил України, в тому числі, який робить максимум зусиль для забезпечення надійної безпеки не лише на фронті, а й всередині держави, я наголошую, що наявність короткоствольної зброї на руках українців точно не додасть безпеки. І ризики, які можуть спричинити застосування зброї на вулицях українських міст, сіл і селищ, вони є абсолютно невиправдані. Сьогодні наявність зброї є незаконною. Реєстрація зброї повинна бути навіть ускладнена. І я твердо переконаний, що зброю треба з українських вулиць вилучати. Я готовий провести більш ґрунтовну дискусію, але якщо мова йдеться про мою політичну позицію, я проти легалізації короткоствольної зброї в Україні. Завтра вони легалізують гранати, завтра вони легалізують автоматичну зброю. Ні в одній країні світу зараз, в 21 столітті, це точно не призводило до зменшення рівня злочинності. З точністю до навпаки. Подивитися Сполучені Штати Америки, подивитися Нову Зеландію, подивитися, до чого призводить, коли в людей, навіть якщо вони легітимно отримали зброю, до якій кількості жертв це призводить. Я категоричний противник. І дуже щасливий, що більшість українців мене в цьому підтримують. Жінки, дітям те, що загрожує. У нас на сьогоднішній день треба підвищувати професійність органів безпеки, Служби безпеки України, Національної поліції. І саме ці структури мають захищати людей. Право на насилля, право на застосування зброї мають бути лише підготовлені, навчені, проінспектовані силові структури держави, демократичної держави. Дякую. Спасибі. Ігор Коліушко, голова правління Центру політико-правових реформ. І, до речі, Ігор є також членом виборчої ради UA. Будь ласка. Я як юрист переконаний, що чим вищий рівень знання і дотримання законності в суспільстві, тим швидшими темпами може розвиватися країна. Тому моє питання до вас, як до кандидата в президенти, стосується повноважень президента, визначених Конституцією. Чому всі наші попередні президенти і більшість кандидатів в президенти завжди намагаються розширити свої повноваження і видавати перед виборцями значно більше обіцянок, ніж вони реально можуть здійснити відповідно до повноважень, визначених в Конституції? Спочатку ви самі, як кандидати в президенти, вселяєте в громадян України надію, що ви щось зробите, а потім несете незаслужену відповідальність за те, що чогось не зробили, хоча ви не мали ні можливостей, ні повноважень, ні шансів, власне, це зробити. Чи не краще дотримуватися Конституції і в процесі виборчої кампанії, і в процесі перебування на посту президента строго слідувати букві Конституції України? 3 хвилини. Дуже дякую, Ігоре. Я під час зустрічі з виборчою радою достатньо ретельно відповідав більше півтора чи 2 годин на всі запитання виборчої ради.
Хочу наголосити, що я пишаюся тим, що я є єдиним президентом, який не тільки не розширив свої повноваження, не зазіхав на їх розширення, а ще їх суттєво звузив. Я, як обіцяв, я взяв повноваження Конституції 2004 року, яка суттєво обмежує будь-який вплив президента на уряд. Завжди казали, що у нас сьогодні Конституція є предметом конфлікту президенту і уряду. Я хочу наголосити, що у нас немає і не було жодного конфлікту. Я дякую уряду, я дякую парламенту, я дякую коаліції за те, що внаслідок дискусій, компромісів, важкої роботи, дуже непростої, але абсолютно більшість реформ нам вдалося провести при об'єднанні зусиль уряду, парламенту і президента. Наголошую, що якби пішло без зіткнення, точно жодну реформу провести б не вдалося. Хочу наголосити конкретні приклади, по яким я свідомо запропонував обмежити повноваження президента. Перший приклад – це є судова реформа. Судова реформа, де ми повністю деполітизували призначення суддів. Позбавили права парламенту блокувати суддів, позбавили права президента брати участь, в тому числі і при першому призначенні на 5 років своїми указами. І президент виконує абсолютно церемоніальну функцію, коли Вища Рада правосуддя, орган суддівського самоврядування, Вища кваліфікаційна комісія суддів, в тому числі і Рада міжнародних експертів, якщо це стосується антикорупційного суду, ми на сьогоднішній день внаслідок судової реформи суттєво знизили і повноваження президента, і саме головне те, що всі мають зрозуміти – вплив президента на судову гілку влади. І це добре, бо суди мають бути незалежними, неупередженими, відповідальними. І я твердо переконаний, що завершення судової реформи точно не дасть можливості з'являтися таким рішенням, як ми останнім часом бачимо в окружному адміністративному суді міста Києва. І незалежно того, це стосується Приватбанку або інших рішень. Я не хочу до завершення розгляду всієї суддівської вертикалі обговорювати це, але це точно неприйнятно в цивілізованій державі. І хочу наголосити, що саме цей суд є нереформованим. І ще одна позиція щодо обмеження конституційних повноважень – це є ініціація конституційних змін щодо децентралізації, яка передбачає ліквідацію голів обласних і районних державних адміністрацій, створення префектів. І я твердо збираюся це продовжувати, і ці конституційні реформи будуть проводитися далі. Спасибі. Наступне питання Євгенія Закревська, адвокатка родин Небесної Сотні. Будь ласка. Є питання про справи Майдану. Слідство в них ледь добігає до екватора, а слідче управління фактично знищено. Генеральний прокурор дав зрозуміти, що далі нічого не буде. Чи будуть справи Майдану пріоритетом для президента України? Чи поновить роботу департамент спецрозслідувань? Чи буде створено управління прокурорів? Чи вистачить суддів розглянути ці справи за життя потерпілих? Чи побачимо ми вироки? Чи в разі зміни президента справи будуть закриті, а злочини забуті, як сподіваються фігуранти? Чи варто нам очікувати на повернення із Росії Азарова, Пшонки, Захарченка, Беркутівців, інакше, як на лаву підсудних? 3 хвилини, будь ласка. Ну, по-перше, я дуже дякую, що все-таки надії, що справи будуть доведені до кінця, пов'язані саме зі мною, бо ризики в зв'язку з зміною президентів, те, що справи Майдана будуть знищені, насправді вони існують, і я це маю визнати. Друга позиція. Я хочу наголосити, що я пишаюся тим, що я жодного разу не втручався в жодну кримінальну справу, включно з справою розслідування злочинів Майдану. З точністю до навпаки, хочу наголосити, що як громадянин, і як президент, який не втручається в діяльність слідчих органів, що напряму заборонено законом, я твердо незадоволений ходом, терміном розслідування справ Майдану. І я не коментую дії адвокатів родин Небесної Сотні. Но, вибачте, будь ласка, але я особисто знав хлопців, які загинули. І для мене це питання дуже-дуже особисте. І я не збираюся приймати діяльність
будь-якого департаменту Генеральної прокуратури або інших слідчих органів, коли чи після 5 років розслідування ми все ще не маємо або майже не маємо людей за ґратами. Бо мені сказали, що там 9 людей вже засуджено, 22 справи передані до суду, і вони знаходяться за ґратами. І це певний прогрес. Я вважаю, що 5 років більш ніж достатньо. І це намагається, я не даю оцінок, хто в цьому винен, але я твердо не сприймаю подібну позицію і слідчих, і тих, хто проводить прокурорський нагляд. Я не буду втручатися і далі. Я буду щасливий, коли президент не буде знімати трубку і указуючим перстом вказувати, хто винен, а хто не винен. Народ має право знати правду. Це стосується абсолютно всіх злочинів. Але нікому я не дам можливості або виводити з-під слідства, або домовлятися зі слідством. Хочу наголосити, що, мені здається, з листопада місяця в Генеральній прокуратурі взагалі позбавлено права проводити слідство. І уявіть собі, що через 5 місяців справи в будь-якому разі будуть передані в ДБР. А ви кажете, що воно справа лише добігла зеніту. Ще раз наголошую, це неприйнятно. Справи будуть в будь-якому разі передані в листопаді, так що наполегливо раджу завершити розслідування, передати до суду, і сформована і пореформована перша гілка судової влади має винести об'єктивні вироки, яким будуть довіряти українське суспільство. А тим, хто перебуває за межами, є інструменти заочного правосуддя. До речі, парламент не продлив ці інструменти, і я ще раз з цього приводу буду звертатися до парламенту для того, щоб їм не дати уникнути відповідальності. Так, друзі, ще мене одне... показують, що вже у нас час. Нам якщо... теж показують. Петро Олексійович, давайте ще одне питання, потім 5 хвилин, і ми відпускаємо. Пані Мирослав... Останнє питання. Пані Мирослава, ви знаєте, що я не можу відмовити. Прошу. Мирослав Маринович, віце-ректор Українського католицького університету, ініціативна група 1 грудня. Будь ласка. Тим більше не можу відмовити, пане Мирославе. Прошу назвати найбільші, на ваш погляд, загрози для України. І як ви, в разі вашого обрання на пост президента, плануєте діяти, щоб їх нейтралізувати? 3 хвилини. Мені тут буде потрібно трохи більше часу, ніж 3 хвилини. Я просив би, щоб я своє заключне слово скоротив на час, який я переберу відповіді на це питання, бо ситуація надзвичайно важлива. Перш за все, я хочу наголосити, що на сьогоднішній день ці загрози аж ніяк не менше, ніж загрози 2014 року. Я хочу наголосити, що... я скажу, як думаю. Я хочу наголосити, що от мій опонент, пан Зеленський, наголосив, що вчора, мені здається, в ефірі, що він кіт в мішку, а я вовк в овечій шкурі. Який я вовк, я коментувати не буду, але із котом в мішку я теж не погоджуюсь. Я хочу наголосити, що пан Зеленський сам є мішком. Яскравим, дорогим, яким він прикриває котів, які в ньому знаходяться. І це надзвичайно серйозно. Або навіть не котів, а чортів. Бо коли там знаходяться підручні Азарова, а сьогодні ж розслідування Бігуса яскраво демонструє, які саме чиновники з команди Азарова, з команди митників сьогодні активно працюють на пана Калітніка. Олігархи-втікачі, які забезпечили повністю обгортку пана Зеленського, починаючи від автомобілів, охорони, юридичного супровіду, офісів, звичайно, каналу 1+1, звідки йдуться абсолютно брехливі новини, договорилися до того, що 22 чи 23 роки я вбив свого брата. Друзі мої, є якась межа. Чи ви думаєте, що Бог простить так все? І саме тому це перейшло вже межу. І я сказав, що я вперше в історії України скаржитись до суду. На BBC в лондонському високому суді подавати легше.
Я твердо переконаний, що російська п'ята колона і керівники з адміністрації президента Російської Федерації, які також, виявляється, були перехоплені, координують свої дії з Зеленським, то це не випадково, що сьогодні звучить фраза про повстанців. Не випадково, що два тижні тому звучала фраза, що ми напряму, без нормандського формату, без Сполучених Штатів і без Росії підемо на переговори з ДНР-ЛНР. Як ви потім санкції будете продовжувати? І це загрожує, ця некомпетентність. І ці позиції суттєво загрожують національній безпеці держави. Ну і звичайно, що коли пан Зеленський є партнером пана Коломойського, які мають спільний бізнес, молодшим партнером, бо Коломойський є старшим партнером. І коли пан Коломойський в розслідуванні тих, хто в тому числі сидить в цьому залі, в розслідуванні правоохоронних органів як України, так і інших держав, обґрунтовано підозрюється в розкраданні, в відмиванні грошей, в фроді 160 мільярдів гривень з Приватбанку, в крадіжці 30 мільярдів Укрнафти. І ми на сьогоднішній день намагаємося, щоб прийшов обгортка, яка завела назад пана Коломойського, який дестабілізує ситуацію в Україні, бо Україна не витримає таких під час війни таких потужних ударів в фінансово-банківському секторі і в економіці. І тому я просив би, щоб ми дуже-дуже ретельно ставилися би до подібних загроз. Не применшували їх. Бо коли я намагаюся звернутися до громадян України і сказати, що головне – країну зберегти, то пан Маринович є абсолютно правий. Країна під загрозою. Бо реванш у нас на сьогоднішній день під загрозою. І під цією обгорткою, під цією овечою шкурою прийдуть справжні вовки. І я противник того, щоб Україна знову платила таку ціну, виводячи людей на Майдан. Це буде вже інший Майдан. І я пишаюся тим, що під час моєї президентської каденції нам вдалося цього уникнути. Ще раз наголошую, що коли ви сідаєте в літак, ви дізнаєтесь, що пілот не має досвіду керування літаком, ви не полетите цим літаком. Коли вашого близького, чи ваших батьків, чи вашу дружину буде оперувати хірург, який нічогісінько не розуміє, ви точно цього робити не дозволите. А чого ж ми допускаємо, що президентом має бути людина, яка абсолютно ніякого досвіду не має, їм насправді будуть керувати інші люди, в тому числі і з-за меж нашої держави. І тому я твердо кажу, що я не проти сторонників Зеленського. І ви абсолютно праві, що країна потребує певного оновлення влади. І я твердо наголошую на тому, що під час парламентських виборів, які мають пройти своєчасно вже через 6 місяців, ми можемо завести нові сили в парламент, ми можемо сформувати парламентську коаліцію. Це будуть рішучі реформатори. І на сьогоднішній день, але це точно будуть набагато менші ризики, ніж така позиція Верховного Головнокомандувача, людина, яка відповідає за зовнішню політику держави, людина, яка відповідає за державотворчість. Зараз зробити такий безвідповідальний крок. Так що, перш за все, я хотів би подякувати Суспільному. Я дуже шкодую, насправді, що Володимира Зеленського сьогодні немає. Ще раз наголошую, що це є не просто неповага до глядачів, неповага до виборців, це є порушення закону. І мені байдуже, як буде відбуватися ці порушення, чи він буде переходити дорогу на червоне світло, чи порушувати закони щодо забезпечення необхідності дебатів. Але я дякую за цю зустріч, я дякую за об'єктивність. Пане Мирославе, дякую вам за гостинність. І твердо переконаний, що 21 числа українці не помиляться. Я вірю в відповідальність українців, я вірю в відповідальний вибір, і я вірю в те, що Україна точно переможе. Принаймні, ми державу знищити точно не дамо. Дякую вам за це. Спасибі. Це був чинний президент Петро Порошенко, кандидат у президенти України. Я вам дуже дякую. І я нагадаю, що Петро Порошенко мав свою годину, свій час на передвиборчу агітацію. Ви смотрели прямую трансляцию официальных дебатов кандидатов в президенты Украины. В них принял участие только действующий глава государства Петр Порошенко. Владимир Зеленский на официальные дебаты не явился. И актуальная информация на наших страницах в социальных сетях, а также на сайте нашего телеканала uatv.ua.
Таковы итоги уходящего дня. С вами была Елена Вознесенская. Оставайтесь с UATV.